З 1 по 7 червня в місті Хус діяла 4-та всеукраїнська літня IT-школа, що зібрала учнів різної вікової категорії та знань у цій сфері. Як розповідають керівники проєкту, літня школа організовується для розвитку талановитої молоді, підвищення рівня знань у сфері програмування та алгоритмізації. Вчителі наголошують на тому, що в першу чергу вчать підопічних логічно мислити, а вже потім програмувати. Діти були розподілені по 3 рівнях відповідно до знань та віку. Навчальний день тривав з 9 до 16. В план роботи входили навчальна лекція, обід та практичні заняття. Школа забезпечувала учнів технічним устаткуванням та при бажанні учні могли відвідувати заняття з власними гаджетами. Всеукраїнська літня школа з програмування, де беруть участь не лише учні нашої гімназії, а й учні Закарпатської області, міст Мукачева, Хуста, Виноградова, цього року у нас є Сваляви. Є і учні з Волинської області. У нас є 3 ліги, які по рівню знань розподілені, і вони 6 днів інтенсивно навчаються, а потім вони змагаються. Ну, так як вони практично однакового рівня і вони щось навчилися за 6 днів, то така підсумковуюча контрольна з дуже гарними призами. Я думаю, що вони були дуже задоволеними, тому що це спільні призи нашої якби школи і міського управління освіти міста Хуст. І це їх буде спонукати надалі працювати більше над собою. Як розповідають організатори, ідея створення виникла в результаті довгої співпраці. Співпраця проявлялася в тому, що кожної весни Олександр Володимирович з десантом, тобто кращими студентами, приїжджав у Хуську гімназію на 2 дні. Тут проводилися так звані майстер-класи, причому студенти приїжджали студенти, які вже стажувалися у світових IT-гігантах, в Microsoft, Google, які розказували, як вони дожилися до такого життя. Новий досвід отримали не лише учні IT-школи, а й новоспечені викладачі. Спікерами цьогоріч виступили титуловані учні та випускники минулих років. Під час викладання використовували методику «Навчаючи вчуся». Якщо чесно, трохи незвично, але з практикою стає легше. Аби пробудити в учнях іще більшу жагу до навчання, організатори та викладачі заохочували солодкими призами. Зранку вони отримують кращі 2, отримують шоколадки хороші, і вони дуже стараються, щоб бути кращим за цей день. Ну, футболки, бачите, на початку отримали блокнотики, ручки. Ну і направляємо, щоб вони впродовж року мали матеріал, над яким працювати. Навчальний процес пройшов вдало, адже про це свідчить найголовніший фактор – задоволені учні.